Субота може бути не лише спокійною та у колі друзів, але й активною та спортивною на міському стадіоні. Власним прикладом доводиться майже сотня запоріжців, які долучились до щотижневих тренувань. І вже традиційно вони розпочинаються з пробіжки та розминки. Цього разу тренування не лише з легкої атлетики, а ще й з боксу. Їх проводять два кваліфікованих тренери. Аби долучитися до занять могли і діти, і дорослі, розробили спеціальну програму. Вправи не важкі і підійдуть для всіх. Проте, як і в кожному тренуванні, є певні обмеження. Буде під кожного людину, всім буде удобно робити упражнення, найелементарні, прості. Тому будь-який людина може бути зробити. Звісно, якщо у вас якісь проблеми зі здоров'ям, то треба звертатися до лікаря непосередньо. А так, ні, тільки для здоров'я. Сьогодні тренування легка. Сьогодні буде базова тренування по боксу. Навчимося якісь базові удари, там, прямі, лівий, правий. Время ограничено, поэтому слишком обширно, и людей много, обширную какую-то тренировку не получится сделать, но постараемся базово научить основе бокса. Щосуботи до занять долучається все більше охочих. Є й ті, для кого такі тренування вже стали традицією вихідного дня. Ну, я вже не перший раз здесь, я вже второй. Вот. Я з мужем прийшла, він мене привів, вот, розказав, що тут буде відбуватися, як впечатлення. Ну, класно. Но сильно много кардио, мне бы больше силовых тренировок. А так все супер. Классно, что на свежем воздухе и уже не жарко, потому что первые были на солнце. В инстаграме увидела, что сегодня вот будет, до этого мы не попадали. Сегодня вот уже попали. Решили, долго думали идти или нет, потом взяли велосипеды и приехали. С мужем, с ребенком, ну вообще приехали подуставшие, но когда зашли, здесь музыка, класс, супер вообще, нам очень понравилось. Організатори кажуть, щоразу намагаються підібрати не лише цікавий формат занять, а нову локацію. Адже за останні роки у Запоріжжі з'явилось чимало обладнаних місць для безкоштовних занять спортом. Це тренування у нас буде присвячено Дню боксу, який був саме цього тижня. Ми завжди міняємо локації. Дякуючи міському голові, таких локацій у нас дуже багато по місту, спорту приділяється багато уваги, і це круто. Тож ми показуємо містянам спортивні локації, де можна займатися спортом, де можна приділяти увагу здоров'ю. Всім стало відомо, поля Дюша Металург перейшли в город, тобто, відповідно, ми можемо тепер повноцінно користуватися полями, которые перестелили недавно, и, соответственно, проводить различные мероприятия, кроме футбола. Мы очень рады этому, что будет это все продолжаться дальше и дальше. Мы готовы принимать, любим спорт и надеюсь, что больше и больше людей будет сюда приходить. Таке суботнє дозвілля влаштовують шостий тиждень поспіль. Спробувати свою силу у кросфіті, боксі чи аеробіці може кожен охочий. На тренуваннях не важливий вік та навички, головне – мати бажання. Розізнатися, де та у якій годині приходитиме наступне заняття, можна на офіційній сторінці у Facebook туристичного центру Запоріжжя. Олександра Прошина, Ілля Гірник, телеканал Z.